Щиро вітаю всіх любителів спорту на своєму каналі FootballSan. Впевнений, сьогодні вночі з 26 на 27 серпня 2023 року Україна не спала та за Олександра Усика вболівала в його протистоянні з Даніелем Дюбуа, який повів себе в бою дуже некоректно, і це м'яко сказано, коли вдарив Усика нижче пояса в п'ятому раунді. Але наш український боксер, коли відійшов від такої підступності суперника, вирубив Дюбуа в дев'ятому раунді достроковим нокаутом. І знову весь світ спостерігав український гопак у виконанні Усика, і знову вся планета бачила, що Україна не скорена, і український прапор на вершині, на цей раз боксерський. Після поєдинку в прямому ефірі Мегого рингу переможця привітав з новим міжнародним успіхом самий титулований футболіст та тренер України Андрій Шевченко. І ми радіємо всі разом та вкотре втішаємося цій визначній перемозі Олександра Усика, який вдруге відстояв звання об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі. Вболіваємо за наших, всім нам, українцям, мужності, твердості, духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!